дозор. Паводки, природні явища, вони були, є і будуть. І, по-перше, знаєте, ми повинні міняти технологію, психологію, верніше, по відношенню до паводків. Не потрібно з ними боротися. Це марна трата грошей, марна трата зусиль, а потрібно уміти оцей період паводків пережити. Висока вода завдає шкоди заходу України. В Чернівецькій області через загрозу підтоплень уже відселили майже 900 людей. В регіоні і надалі воду не можуть відкачати з півсотні житлових будинків. Натомість від паводку на Івано-Франківщині постраждали 130 населених пунктів, в тому числі і обласний центр. В регіоні уже евакуювали понад 200 людей. До того ж, на Прикарпатті загроза зараження холерою. Висока вода може дістатись до захоронень 1914 року, тож медики радять користуватись у побуті лише кип'яченою водою. У Тернопільській області через підняття рівня води у річці Дністер відселили півсотні мешканців. На Львівщині сильні дощі частково залили 78 населених пунктів, зруйновано два мости та декілька ділянок автодоріг. За останні 5 років пройшов третій катастрофічний паводок у липні 2008 року, тобто був у 98-му році, був у 2001-му, і тепер 2008-му знову повторився. Тобто тенденція йде до збільшення вірогідності катастрофічних паводків. Однозначно, що то впливає і на територію, і для населення в цілому Закарпаття. Ну, більше затоплюються площі, ну, тобто вони масштабніше йдуть, і однозначно, що охоплюють і окремі басейни річок, і відповідно вплив на них іде. Річка, знаєте, під час повені, вона взагалі показує рівень нашої культури, екологічної культури, взагалі відношення до довкілля. Чому? Тому що річка, вона в собі концентрує, показує, як ми господарюємо, як ми відносимося до довкілля на всій території водозбору. Повінь у західних регіонах вдарить по бюджету. Уряд виділив 40 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків стихії. І це лише такий собі аванс. Решту даватимуть потім. Загалом, за оцінками експертів, висока вода вимиє з держбюджету близько 350 мільйонів гривень. Міністри розуміють, що проти законів природи нічого не вдієш і готові виділяти потрібні гроші. Однак цього разу хочуть всерйоз взятись за контроль над їх використанням. А все через аналіз цифр попередніх років. 4,5 мільярда гривень були виділені нашим західним областям на ліквідацію повені в 2008 році і на попередження руйнівного впливу стихії на майбутнє. Ці кошти були нахабно розкрадені, закопані в землю без жодної користі. За 2 роки жоден з мостів в Чернівецькій області не був введений в експлуатацію. Обурив прем'єра і той факт, що роботи, котрі на документах виконані і коштували державі космічних сум, насправді ж браковані недобудови, користі від яких нуль. На власне очі я побачив міст через пруд в селі Маршинці. Невелика споруда, яку можна звести за 5-6 місяців. Але досі, окрім паль у воді, нічого не збудовано. І на це використали 68 мільйонів гривень. Я порахував. Кожна паля обійшлася на понад 3 мільйони гривень. Вся територія вплоть до дамби була повністю залита водою, скажімо, на висоту дамби. Ну, то трошки там нижче буде, але в ситуації такому, що вона воді потрібно чуть-чуть десь підлізатися через дамбу, вона вже починає все її убирати. І такі були можливості, що вода перехльостувалася через дамбу і все пливло вже річка по селі. За часи незалежної держави України перші дуже серйозні паводки були, це 98-го року. Дуже було багато підтоплено, були людські жертви. Після знову паводок 99-го року, паводок 2001-го року. І тоді дуже серйозно почали вивчати, по-перше, причину паводків і концепцію захисту населення від паводків. Чому саме мальовничі Карпати стали перед високою водою найбільш вразливим регіоном, остаточно не може сказати ніхто.
Припущені версії багато. Гірська місцевість, вологий клімат, періодичні циклони та досить велика кількість карпатських річок, виникнення сучасних паводків у Карпатах, Прикарпатті та Закарпатті. До речі, саме у Закарпатському регіоні найгустіша в Україні гідромережа, яка у середньому становить 1,7 кілометра на квадратний кілометр. Тут налічується 9426 річок і потоків загальною довжиною 19793 кілометри. Річний обсяг стоку води у карпатських річках перевищує 12 мільярдів кубічних метрів. В умовах такої гідрометеорологічної ситуації та розсіченого гірського рельєфу захист споруд та населення стає щороку дуже складним. Любий великий дощ, і вже йшло наводнення. По-перше, топило одну сторону, топило і другу сторону. 62 будинки тут і 42 будинки тут. Це все було постійно підтоплювалося, розумієте? І у 80-му році переправа була тут, міст бували. Цього моста не було. Цей міст побудувався у 86-му році. Доти моста не було, бо був переход тут. Так, от тут був мост. І в 80-му році його забрала вода. Тоді погиб офіцер з полка і солдат. Спасали тут худобу, людей спасали від наводнення. І як потім зробили вже мост, маленьку тут дамбу зробили, вже захистили ту сторону. Але в основному ця сторона постійно страдала, розумієте? Водозахисна дамба, вона всього-навсього, це земляний вал, покритий трав'яною рослинністю. Ну, коли йде деревина корч, який пропорює цю трав'яний покрив, а далі вода робить свою роботу і розрушує гідротехнічну споруду. Тобто тоді вже ми ставили питання, що потрібно міняти методи заготовки деревини, тобто методи господарювання на водозборі. Причиною паводку є висновок Академії наук України, коли після паводку 98-2001 року є висновок Академії наук України. І там сказано, що причиною паводку не є вирубка лісу, причиною паводку є збіг обставин кліматичний. На мокрий сніг впав дощ. Три дні падав дощ. От. І воно спричинило до того, пішло таяння снігу, і це повністю кліматичні умови. Науковці, які вивчають поведінку річок, з'ясували ще одну, досить вагому причину виникнення руйнівних паводків – ліс. Вірніше, наслідки його неправильної експлуатації. Річ у тім, що у природі давним-давно утворилася певна екологічна рівновага. Дощові опади сприяють зростанню лісів. Ліси, у свою чергу, підтримують водний баланс у басейнах рік. Будь-яке порушення цієї рівноваги несе у собі непередбачувані, руйнівні наслідки. На думку більшості фахівців, які вивчають сьогодні причини виникнення паводків, саме завдяки нераціональній лісогосподарській та лісозаготівельній діяльності у карпатських лісах порушився споконвічний природний баланс. Колись карпатські ліси затримували на своїх могутніх кронах понад 40% дощових опадів, а під їх намет і далі у ґрунт проникало майже 60% води, яка потім живила численні гірські річки. В економічно важкий повоєнний період протягом 1947-1957 років у Карпатах було заготовлено 70 мільйонів кубічних метрів деревини, внаслідок чого було оголено понад 20% лісової площі. Лісосіки були заліснені, але молоді дерева не встигли сформувати свою водозахисну функцію. Тоді це стало першою лісовою причиною паводків. Статистика свідчить, що за період з 1700 по 1941 рік у Карпатах було зафіксовано 12 паводків, тобто 1 на 20 років. Сьогодні, на жаль, паводки трапляються в середньому кожні 4 роки. Вчені стверджують, це лише початок. Кількість, величина паводків збільшується. Це статистика, цього ми нікуди не дінемося, вона є. Кількість паводків кожний рік збільшується. І саме головне, амплітуда, висота підйому рівні води збільшується. Це раз. З іншої точки зору, в таких літній період, коли ми спостерігаємося маловодний період, тобто по року, коли немає опадів, а це, наприклад, серпень, вересень, ми бачимо, що зменшуються мінімальні рівні води.
Тобто ми бачимо, що ліс, саме ліс, він регулює от такі екстремальні величини. Тобто, якщо б були нормальні покрив у лісі, він певну кількість води акумулює в себе. А в такий безводний період він її віддає. Сам робив такий експеримент, я брав відро води, виливав це відро води на ерудовану частину ґрунту, і як себе поводить вода, і виливав цю воду на поверхню землі, яка прокрита будь-яким підростом. Вода себе поводить зовсім по-різному. Якщо ти влив це відро на ерудовану частину землі, значить вода на величезну швидкості летить вниз, стягаючи за собою каміння, ґрунт, що й попадає, тому що вона не має можливості всмоктувати у поверхню землі, у поверхню ґрунту. Якщо ти влив на схил, який має будь-який рослинний покров, то цей рослинний покров, він сприймає цю воду. І тепер дуже просто пояснити. Якщо ми взяли невеликий участок землі, 100 на 100 на 100, це 10 тисяч квадратних метрів, то земля, яка падає зверху з хмар, вона прямо попадає, от на прямий удар приймає цієї води земля. Якщо ця земля ерудована, тобто вона порушена, верхній покров, що, як ця себе вода буде поводити? Зрозуміло, що вона на схилі буде стрімко летіти вниз, тому що вона не має десь залишити, вона не має місця тут. І тепер, якщо на цьому участку землі, який я вам сказав, будуть рости дерева, от ростуть 10 дерев, то оцю воду перший раз приймуть ці дерева. Удар води приймуть дерева. І площа цих дерев буде 7-8 разів більше, ніж площа землі. Значить, вода зупинилася на листях, на гілках, на стовбурі і тихенько стекла вже вниз у рослинний покров, який є під деревами. Думаю, що багато розуму не потрібно, аби зрозуміти, що все-таки дерева, рослинність, вона захищає землю від дощів, які бувають, які падають, обильних дощів. Особливо це у горах відчутно, тому що часто буває, що ти не можеш зрозуміти, чи то лється, чи то дощ падає. Застарілий метод вирубки, трилювання лісу, він носить свій вагомий внесок якби в паводку стихію, в паводку ситуацію. Ну, що можна сказати, якщо ви пройдетеся по лісу, подивитеся, як його транспортують, як його доставляють. Понятно, що всю кору, верхню частину зрізають. Є водоупорний шар певний. Тобто практично вода стікає в лоток, в трубу. От, якась частина там, понятно, що там йдуть ерозійні процеси, що в свою чергу тягне за собою наноси твердого стоку. От, і час добігання, він просто сконцентрований. Сконцентрована вода в трубу, ну, якби так по-простому, і вона стікає собі направленим потоком. Як ми хазяйнуємо на території, в басейні даної річки, як ми хазяйнуємо, це паводок показує рівень нашої культури, рівень технологій, які ми використовуємо. Тому ми ділили наслідки паводку – це причини природнього характеру, антропогенного. Сьогодні ми говоримо про антропогенний фактор – це людський фактор. І якщо говорити в контексті цього лісового господарства, звичайно, воно потребує, перше, це, може бути, не стільки питання йде, скільки ми рубаємо, а, напевно, як ми рубаємо. Дійсно, ліс для того і вирощуємо, щоб його людина використовувала. Питання, як ми рубаємо, яка технологія, які, знаєте, ми завжди повинні бачити не тільки вихід кубічного метра деревини там, з гектара, все. Ми повинні думати, що ми після себе це залишимо. У відповідності з чинними правилами заготівля деревини відбувається таким шляхом. Значить, це відведення площі під лісосіку, в більшості випадків влаштування до цієї лісосіки тракторного волоку,
і потім транспортування деревини по цьому тракторному волоку. Які це є цілком законний, цілком легітимний спосіб ведення господарства, який використовується не тільки в Україні, не тільки в українських Карпатах, а і в Австрії, в Альпах, в Швейцарії, в Італії. Тобто це є метод, який використовують всюди. Трелювальним волоком у лісовому законодавстві називається шлях, по якому здійснюється трелювання, тобто переміщення або вивезення зрізаної деревини. У жовтні 2008 року Кабінет міністрів України прийняв відповідну постанову про затвердження правил рубок головного користування у гірських лісах Карпат. Саме цим документом і регулюються сьогодні технології гірських лісозаготівель та подальше транспортування лісу. Пунктом 33 вищевказаних правил забороняється прокладення трелювальних волоків на відстані ближче, ніж 20 метрів від постійних і 10 метрів від тимчасових водотоків у місцях витоків річок та навколо них. Пунктом 38 зазначено, що на схилах трелювальні волоки розміщуються, як правило, у напрямках, близьких до горизонталей, а їх проїзна частина повинна займати не більш як 10% площі лісосіки. Наступний 39-й пункт правил стверджує, що на схилах, на яких використання наземних засобів трелювання може призвести до значних пошкоджень залишених дерев, підросту і ґрунту, появи ерозійних процесів, зсувів тощо, застосовується підвісний спосіб трелювання канатними установками. На жаль, жодної відповідності вимогам цих правил у Карпатських горах ми не зустріли. Скоріше навпаки. Суцільні волоки, наче свіжі шрами людської діяльності. Звичне явище карпатського сьогодення. При трилюванні деревини тракторами може бути до 500 метрів кубічних ерозії на гектарі за рахунок перше. Ми влаштували волок. Тобто ми маємо схил, на цьому схилі влаштували волок. Тобто ми ґрунт вже перемістили. Тобто ми, це так звана статична ерозія. Ну і крім того, під час експлуатації волока, під дією рухомого транспорту, тобто під час дії трактора, пачки дерев, які тягнуться за ним, потім водні потоки, це все потихеньку змивається. То при застосуванні канатних установок, значить, порушення і ерозійні процеси при грамотному взагалі можуть не бути, а у межах допустимого це 50-60 метрів кубічних на гектар. Тобто це в 10-15 разів менше, ніж при засуванні тракторів. Але, підкреслюю ще раз, за умови вирішення попереднього питання. Тобто, коли ми влаштуємо волок. Тому що, якщо у нас віддаль трилювання 1,5 кілометра чи 2 кілометри, таких канатних установок немає. Ну, не те, що їх, в принципі, не можна зробити. Сучасні канатні системи, фірма «Конрад Австрія», канатна установка представляє собою один несучий канат, на якому поставлена одна каретка, правда, вартістю Мерседеса 40 тисяч євро. Але з допомогою пультового управління цією кареткою можете маніпулювати теоретично і за сотню кілометрів. Правда, яка продуктивність буде тої установки, тобто дуже дорога і дуже мало продуктивна. Через то в більшості випадків канатні установки робляться з довжиною траси до кілометра, а оптимальні віддалі – це 500-700 метрів. Раніше в лісокомбінатах були сотні коней, які підтрильовували ліс, і були десятки повітряно-трилювальних установок. Тракторів було набагато менше, ніж зараз. А ніхто в той час і не думав, що можна настільки десь позбутися коней на лісозаготівлях, як зараз ми цього зробимо. І ви знаєте, у нас є одна з програм, що кожне лісництво, ми її починаємо впроваджувати, повинно мати як мінімум 4-5 пар коней, які будуть робити на підтрильовці лісу. Тому що це само менше наносять шкоди природі, це підтрильовування лісу кіньми. Тому що, я думаю, що неважко зрозуміти, чому. Площа опори коня на землю – це 4 копита невеликої ваги. А площа опори будь-якого іншого механізованої машини – це гусениці або гумові колеса, на яких
стоять отакі желізні лапи, вона пройшла вже, лишила за собою траншею невинно. Наш інститут ще у 2005 році закінчив тематику по застосуванню мобільних. Мобільних – це самі сучасні системи канатних установок. Є мобільні канатні установки, які називаються гірський лісовий комбайн. Тобто це канатна установка, яка в себе включає не тільки канатоблашну оснастку, тобто лебідки і канати, але включає в себе гідроманіпулятор і процесорну головку, з допомогою якої можна деревину, дерево обрізати гілки сучки, розкрижувати на сортименти і укласти вздовж дороги. Тобто такі системи є, працюють. Ну, в минулому році ми були в Словаччині. В Словаччині такі системи, Словаччина – це наш сусід, не так далеко, такі системи працюють. Але ще раз, гірських мобільних лісових комбайнів немає. В Україні є подібні системи, це і установки КСК-16. Правда, ці установки рік конструювання 70-ті роки. Тим, які працюють, я думаю, десь 80-ті роки. Є дві таких канатних установки. Одна в Закарпатті, приватній власності, працює по найму в наших лісових підприємствах. І одна у Вигоцькому держлісгоспі. Правда, ця установка потребує ремонту. І зараз на рівні міністерства прийняті рішення про те, щоб в Ужгороді, це достатньо складна система, там гідравліка, управління, тобто це не проста система, значить, і планується цю установку відремонтувати. До мінімуму звести застосування тракторів, або це мають бути трилювальні волоки, які не йдуть вертикально вниз, а які йдуть по схилу під невеликим уклоном. І тоді, якщо ці трилювальні волоки будуть йти по схилу, по Хосогору під невеликим уклоном, то вода не буде мати, бо дуже просто, вода, яка буде йти зверху, вона пійде по цьому, по відкосу трилювального волока, перейде через нього і далі зупиниться у цій губці, яка знаходиться в лісі. Величезної шкоди наносять оці вертикальні вниз по схилу трилювальні волоки. Якщо це буде, то ми будемо і далі мати те, що ми зараз маємо. Всі волока, кожні волоки після закінчення рубки, вони засаджуються. Повністю засаджуються волоки. 5-6 років там все відновлюється. Ось чергова цитата пункту 43 «Правил рубок головного користування у гірських лісах Карпат». З метою запобігання ерозії ґрунтів та іншим негативним явищам, лісокористувачі після закінчення лісозаготівель приводять лісові ділянки у стан, придатний для використання за призначенням. У разі потреби здійснюють протиерозійні заходи, тобто влаштування фашин і плетених загорож, вирівнювання заглиблень на волоках, а також проводять очищення русел водотоків, від порубкових решток ремонтують пошкоджені під'їзні дороги. Зрозуміло, що фактичного підтвердження цього під час нашої мандрівки карпатськими лісами побачити не вдалося. Проте місцевий підприємець Перечинщини, словак за громадянством Валю Штефан, розповів, що вже досить довгий час, легально працюючи на власному підприємстві, збудованому в Україні, досить ретельно спостерігає за гідрологічними змінами гірських річок, вивчаючи їх характер та безпосередню залежність від місцевої лісозаготівельної діяльності. Здесь стоїмо в русле речки Уж. Тут на тому місці в року 2009 була сама низька уровень води за екзистенцію мирання речки. Я в року 2009 місяці травні на тому місці думав, чому так є, що нет в тій речці води. І я думав так, що вода постійно падає і того року на тото істелесі, що падала 10 років тому назад, 20 років тому назад, а ту води нет. І в течені нескільки днів мені прийшло до розуму, що ми строїли в року 2007-2008 в Карпатах на Закарпатській Україні 53 кілометри лісових дорожок. Там я прожив практично від весни до пізньої зими. Там я си спомел на то, як вода з гор утікала по лісових дорогах, які ми строїли по кеветах,
як утікала бістро по волоках і по слідах механізмів, які тягали кругляк. Я спомнив, яке великанське множство води утікало разом після дождів. Через пару минут дощ спадав, через пару минут води не було. То значить, що вода, яка бістро ушла по волоках і по лісових дорожках і по слідах механізмів доле, до долин, та вода доле в долинах витопляла наших людей, села, городи, а наверху лишила нашу природу ненасичену водою. То значить, що вода, яка бістро утекла доле, до долин, са не лишила наверху і не просачувала в лесі до подростів, до землі в горах. Та вода, яка втече до подростів в горах, та постепенно потім цілий рік насичує наші речки. А та вода дуже-дуже бістро утікає по наших волоках доле. Я так думаю, що кожним днем в наших горах, Карпатах українських, Татрах словацьких, в Чехії, Румунії прибуває кожним днем тисяці кілометрів слідів по механізму, сотки кілометрів волоків, десятки кілометрів лісових дорог. То все дуже бістро уможняє воді бістро отікати з лісу. Кожним днем прибудає нове, а нове волоки, які са не рекультивують. Кожен день має вода більше, а більше можливості утікати долу. А кожним днем, а кожним роком потім маємо менше, а менше води в наших речках. Тому що вони са не насичують з наших жил, які су насичувані з подніх вод. Одного разу пан Штефан, ретельно вивчивши особливості гірського обігу води у Карпатському лісі, вирішив на власному прикладі показати, як можна регулювати збір води та її збереження. Задля цього біля власного підприємства він розпланував та створив каскадну систему штучних ставків. Місцеві жителі довго та застережливо спостерігали за дивокуватим словаком. Вони не могли зрозуміти, навіщо завзятий підприємець сам копирсається у глині та цілодобово ганяє потужну техніку. Проте, коли величезні земляні котловани почали наповнюватися гірською водою, здивуванню місцевих жителів не було меж. За словами самого пана Штефана, його досвід збагатився ще більше. Напевно, саме це стало поштовхом у подальшій громадській діяльності енергійного словака. Сьогодні він почесний гість на впливових міжнародних форумах з проблем протидії паводкам. Відповідальні науковці Угорщини, Румунії та Польщі почали уважно прислуховуватись до порад та зауважень перечинського словака. Завдяки зусиллям пана Штефана, уряд його рідної Словаччини розробив державну програму протидії паводковому лиху. Не знаю, що буде далі. Я бачу, що моє поведення су нормальне, а що я мушу ту думку давати далі людям до пояснювати і вияснювати не лише сам, бо мусимо ще багато людей, далі людей зіскати для свою сторону, бо ми самі себе відтопимо і висушимо. А я кажу так, що тут наші лісові дорожки, тут наші волоки, точно таке су на Україні, на Словакії точно таке, як не хуже, в Польщі, в Румунії 100% су таке, як тут. Ми, коли тут волоки не почнемо рекультивувати, значить, що наші речки висхнуть, наші потоки в горах висхнуть, наші речки почнуть висхинати, почнемо отеплювати свою землю ще більше, а ми винуваті на тому, що самені клімат. Значить, що тут наші лісові дорожки дуже багато придавають тому, що ми меняємо кліму на тій землі. А чому я то робим? Зато то робим, бо другі люди то не видять, а самі себе витапаємо. Самі себе беремо воду. Наше покоління, наші діти, наші внуці не будуть мати воду. Ми висушимо реки, ми висушимо гори. Понимаєте, тимто поведенням, що ми стараємося до тієї природи. Це значить, що зато я за то мішаю, зато, що відкриваю людям очі, всім людям, я би дуже радо відкрив очі, щоб поняли, що то, що зараз робимо, то робимо для наших дітей. Бо наші отцові, а дідові нам лечили і воду, і кислик, і леси, а ми то все нічтожимо. Я не кажу, що не рубати лес, бо лес не винуватий. Коли посмотримо потім то лесе ту, листочки на свагу так лежать, як лежали, познавання. А посмотрим на ту дорогу, куди вода стікала. То є ясно, значить, що леса може рубати культурне, з чувством, з ласкою, а нормальне. Бо треба той лес. Лес робить радість людям, коли це садить, коли росне, коли маємо з нього мебель, паркети. Лес треба рубати, але з чувством. Ну, одною із проблем є в нас зараз, це є відсутність доріг. Да? Ну, не повністю відсутність, а дуже низька сітка доріг. Якщо можна рівняти з Західною Україною, то в нас доріг дуже мало. Висота лісових доріг складає приблизно біля
0,5 кілометра на 100 гектарів. Ну, щоб зрозуміти, це, якщо взяти квадрат кілометр на кілометр, це є 100 гектарів, значить в цьому квадраті є всього-навсього пів кілометра дороги, лісової чи іншої дороги. Якщо брати наші сусідні країни, Словаччина, Чехія – 2 кілометри, тобто в 4 рази більше. В Німеччині, в Швейцарії, в Австрії, ну, в залежності від території, є 3-4 кілометри. Тобто в 6-8 разів густота доріг більша. Значить, і вантажна робота по переміщенню деревини від лісу до споживача в більшості випадків виконується автомобільним транспортом лісу. Тобто оця складова частина при великій густоті доріг віддаль трилювання складає 200-300 метрів. Середня віддаль трилювання. У нас, в зв'язку з тим, що дороги відсутні, віддаль трилювання складає 1,5-2 кілометри. Тобто обсяги вантажної роботи, яка здійснюється по первинних шляхах транспортування, тобто волоках, ну волок – це є розрівнена поверхня, значить, без всяких інженерних споруд, без всяких водопропускних труб і так далі, без дорожнього покриття, тобто це елементарний проїзд. І дуже великі обсяги вантажної роботи. Ну, раз великий обсяг вантажної роботи, великий вплив на ґрунт, велика кількість таких волоків потрібно. Тобто, один із шляхів, яким потрібно вирішити, це зробити належну транспортну інфраструктуру. Я побував у Альпах, в Татрах, всюди я бачив, як розвинута інфраструктура, дорожна інфраструктура у цих місцях, теж гірські райони. Я думаю, оце пару років назад, таке перше було за скільки років виділені кошти для будівництва лісових доріг. До речі, наш проєктна група нашого підрозділу вперше взялася за проєктування, і ми перші спроби були будівництва, вже теж ми бачимо свої, знаєте, якісь певні прорахунки. Воно з досвідом приходить, що потрібно так будувати інфраструктуру в гірській місцевості, щоб не концентрувати цю воду. Ця вода повинна бути розгалужена. Не потрібно робити такі крупні водоприймачі, які би концентрували воду, і вони, ця концентрація зачастую приводить до ісувів, до порушення всієї інфраструктури. Інтенсивне будівництво в Карпатах розпочалося, тобто за останні 3 роки це 340 кілометрів доріг побудовано. Побудовано екологічними методами, тобто з використанням австрійських технологій, з використанням австрійських фахівців, як і для будівництва доріг, так і для трасування. Ми маємо, так би мовити, хороші контакти, хороші напрацювання. В комітеті, Державному комітеті лісового господарства є вже досвід будівництва доріг, є вже розуміння і є вже техніка. Тобто куплено на 44 мільйони техніки, екскаваторів, бульдозерів, самоскидів, сучасних. Ну, я не можу сказати, що рівень виконання робіт вже такий, як в Австрії, але в крайньому разі фахівці вже навчені. Ми організовували проведення в Лістехнічному університеті навчань спеціально для екскаваторників. У себе в інституті ми проводили навчання для головних інженерів, для директорів. Тобто, вже розуміння є. І мені, чесно кажучи, дуже приємно, а мені цим питанням приходиться займатися часто, бо інститут є головною організацією України по будівництву лісових доріг. Значить, уже коли бачиш, дорога грамотно спланована серпантинами, з відповідними ухилами, і вже будується нашими фахівцями. В лісах в Європі, знаєте, є певні коридори, де може пройти, проїхати людина. У нас, якщо ви побачите, ну, практично всюду немає якогось закону такого, який би регламентував рух цієї техніки, рух туристичних. Сьогодні я бачу, знаєте, вся Європа з'їжджається в Карпати на квадроциклах, на таких машинах. І ви знаєте, я їх бачив всюду. Немає закону десь. Попробуйте ви у лісі на квадроциклі, чи в Польщі, чи в Словаччині, чи в Чехії, поїхати квадроциклом або джипом буквально по полонині. У нас ви побачите, як рушиться ця вся інфраструктура.
Є закон, немає тих маршрутів, де дозволено пройти. Тобто виділити, де би. Сьогодні ми побачимо техніку всюди. Потік, який ніколи ще техніки не було. Ми побачили, як там їздять на квадроциклі, екстремали. От. І я думаю, що це починається от сьогодні, іде туристичний, так сказати, бум такий. Але потрібно розробити спеціальні коридори, де би могли ми рухатись, де би могли ми спілкуватись з природою. Сьогодні цього нема. Ми вважаємо, що має бути встановлена, незалежно від тих чи інших обставин, політичних моментів, має бути встановлена система планування, будівництва і особливо фінансування лісових автодоріг. Ця система має передбачати обов'язковість залучення коштів як держави, так лісових підприємств, так і тих, хто робить бізнес в лісі, для створення інфраструктури. Це дозволить, перше, застосовувати техніку сучасну. Друге, вирішити питання гідрологічних аспектів, тобто зменшити кількість трилювальних волоків, зменшити обсяги вантажної роботи на первинному транспортуванні деревини. Це якраз пряме відношення до екології, пряме відношення до водорегулюючої ролі лісів. І цю систему потрібно започаткувати в двох аспектах. Я недаром кажу, що все нове та давно забуте старе. До 1987 року в Україні діяла така система. Два джерела фінансування було. Тобто, перше джерело – бюджетне фінансування. Чітко було поставлено. Це було 8 тисяч карбованців. Ну, по курсу тоді офіційному це порядка 12-11 тисяч доларів. Було чітке щорічне фінансування будівництва лісогосподарських доріг. І потім система будівництва за рахунок собівартості. Тобто один карбованець на кубік заготовленої деревини. Заготовив 100 тисяч кубів деревини, 100 тисяч карбованців віддай на будівництво або збудуй дорогу. 100 тисяч карбованців – це 18 тисяч був кілометр дороги, це 5-6 кілометрів доріг будувалося, і це було обов'язково. Ці гроші були за рахунок собівартості, вони не обкладалися ніяким податком, але ця система працювала. Зараз я не фінансист, але мені здається, так само потрібно передбачити два джерела – державне фінансування і фінансування тих, хто робить бізнес. Подивився, я побачив, як в Швейцарії у свій час ми були там, нам знайомили з веденням лісового господарства в цій країні. Знаєте, є певні періоди заготовки деревини, але я побачив, як іде вирубка, і після цього я побачив територію, яка впорядкована, яка не засмічена. Тобто там кожний цей кубометр, він ефективно використовується. І я бачив, який ведеться контроль, приватна фірма виділили. По-перше, їй дали термін, і дали технічні умови, як вони повинні використовувати. Я не побачив, щоб там було роз'їждження поверхня води, поверхня землі. Приміняють і канатні дороги, приміняють гелікоптери для транспортування. Тому там деревина, один кубометр деревини, мабуть, тому і він дорожче, чим у нас. У нас він дешевий. Чому? Тому що тому ми не ведемо такий спрощений, примітивний метод заготовки, деревини. Примітивний. А раз він примітивний, значить і затрати невеликі. Но наслідки цього примітивізму, вони дуже на багато років сказуються. Я рахую, що невелика повинна бути різниця вартості одного кубометра деревини в Україні і в Німеччині. Але сьогодні ми бачимо зворотні. Тому що там, перш за все, він обходиться. Вони проводять комплекс всіх робіт після того, як вони заготовили деревину. Вони повинні здати територію у відповідному стані, природному стані. Вони повинні засадити цю територію тим лісом, який є в тих умовах. У нас, на жаль, цього немає. Унаслідок довготривалих дощів у листопаді 1998 року
Рівень закарпатських річок Латориця, ріка, Боржава та численних гірських потоків перевищив усі відомі історичні максимуми. Поблизу міста Чоп рівень ріки Тиса становив понад 23 метри над умовним нулем. Тоді ці новини викликали шок серед громадян нашої держави. Ніхто навіть не міг уявити, що причиною такої катастрофи стало зовсім не глобальне потепління, а звичайна людська недбалість. Сьогодні жодний компетентний фахівець не буде заперечувати, що вирубка лісу чи невідповідні для гірських умов технології заготівель лісу негативно впливають на водний режим території. Проте вже достеменно відомо, що збільшивши лісистість регіону лише на 15% та відновивши наслідки лісозаготівель, можна через декілька років запобігти повені. Для регулювання паводкових вод у верхів'ях річок Чорної та Білої Тиси, Тересви, ще у 18 столітті були побудовані спеціальні водосховища і греблі. На жаль, наприкінці 50-х років минулого століття ці споруди були демонтовані. Так само були знищені міцні кам'яні дамби, збудовані ще за часів Австро-Угорщини, завдяки яким стримувався стрімкий поток річок і не давав розмивати прибережні гірські схили. Сьогодні процес вивчення перевірених часом протипаводкових заходів лише починається. Досить цікавим прикладом цього є поширення сучасного досвіду переченського словака пана Штефана у високогірному Рахівському районі. Ми зараз працюємо над програмою будівництва польдерів. Що це таке? Значить, це невеликі такі загати, які будуть зберігати воду у верхній частині Карпат. Є ущелина, є схил з одної сторони, є з другої сторони. Значить, по цих схилах багатося, це величезний водозабір. Збирається вода. Якщо цю воду ми десь не зуміємо зупинити, значить вона куди? Вона полетить вниз. Значить, але її треба зупиняти вже не на цьому місці, треба робити отакі невеликі відгалуження, рукави. Ця вода ся збирає, і вона, коли ся набрала повну, вона ся переливала, але удар приймає цієї води, оця гать. У нас є експериментально збудований у полонині отакий польдер, природній польдер. І на ньому видно, як себе вода поводила до того часу, доки він не був збудований, і як себе вода зараз поводить. Наглядний приклад. Доки не був збудований оцей польдер, а за польдером тося получає ставок невеликий. Значить, у цих ставках можна рибу вирощувати. Це хороший водохоронилище, в якомусь зберігає вода. А за ним уже він збудований 4 роки. Почалися оці величезні ерудовані схили заростати. Вони заросли повністю. Значить, це треба робити, тому що ми воду останні роки хочемо зловити у Виноградівському районі, у Берегівському районі, в Хуському районі, її вже там дуже важко ловити, тому що дуже величезні обсяги води набираються, які важко регулювати. Воду треба ловити у Карпатах, воду треба регулювати у вершинах. І якщо ми цього не будемо робити, то оці останні роки показують, що величезні гроші, які се відділяють на будівництво дамб, не завжди вони допомагають і себе оправдовують. Тому що невелика кількість опадів, вона вже сприяє наводненню. Не може таке бути, аби день попадав дощ, і вже би ми мали наводнення. Тому що ця вода має залишити у верхах, раніше цього не було. Стоїть питання, чому воно сьогодні. І сьогодні, так як ви вже говорили з іншими спеціалістами, значить, треба, це і на нашу думку так, нам треба рекультивувати у Карпатах тил волоки, які нами десь зроблені. І тут треба обов'язково, аби і держава допомогла, якщо ми хочемо зберегти Карпати в такому стані, як нам залишили наші діди. Якщо ми хочемо хоч трохи, знайшовши причину, подолати наслідки оцих нищівних паводків, які ми маємо останні роки. Ми повинні розробити чіткі
правила взаємодії, чіткі правила робіт. Тобто, будуємо ми великий супермаркет, ми беремо 2, 3 чи 5 гектарів площі, ми, так би мовити, робимо асфальт чи робимо площу, укладену плиткою. Значить, це вплине на гірничний режим таким чином. Значить, тобто, ми повинні передбачити систему заходів збору води, чи влаштування озер, чи збору підземного зберігання і так далі. Будуємо ми лісову дорогу, значить ми повинні побудувати 2-3 озера. Зробив поле для тенісу, корт. Значить, ти повинен знати, що цього корту дає постільки, значить, в тебе повинно бути мале озерце чи збір води і так далі. Але це мають бути чіткі правила гри. На жаль, цих правил немає. І завдання науки, завдання нашого інституту якраз в тому, що ми показали, що і які чинники впливу, і як цей негативний вплив, ну, я не хочу сказати зовсім усунути, ну, мінімізувати, тому що, на жаль, природа людини така, що вона завжди втручалася в природу, починаючи від того, що зламав дерево, зробив лук, чи спаливши ліс і зробивши ділянку землі для висаджування тих чи інших культур. Тобто мова йде за мінімізацію. І цими якраз розумними, передбачуваними кроками ми повинні зменшити оту залежність від впливу кліматичних змін. На сьогоднішній день є небезпека підтоплення того чи іншого населеного пункту. Люди повинні знати. І не треба тут... Знаєте, я завжди проти того був, що от рапортуємо, все, ми вже все зробили. Далеко ми не все зробили. І взагалі процес захисту від паводків, повірте, самі розвинуті країни, вони потерпають і будуть потерпати. І я говорю, це процес, мабуть, нескінченний. Сьогодні діє програма ТИСа. І якщо акцентувати увагу на програму ТИСу, то цього року можна сказати з впевненістю, що Закарпаття ця програма захистила. Побудовані дамби, інженерно-захисні споруди, польдери для зберігання накопичення води. Фактично Закарпаттів захистила. Хоча наші води Закарпаття, які далі протікають по Європі, Словакія, Венгрія, там були дуже серйозні наслідки, жертви, затоплені дуже великі території, нанесені державам великі економічні збитки. Якщо питання захисту населення, я рахую, що ми йдемо по правильному шляху, тобто на державному рівні вкладаються кошти. Другий шлях – це також сьогодні розробляється концепція малої і середньої гідроенергетики, яка також буде регулювати рівень води в річках. Так що фактично йдеться по двох напрямках. Ну, але однозначно не треба також забувати по причинам паводку. Зрозуміло, що якщо один день випадає двохмісячна норма, то захистити дуже важко. Але коли йде підвищення серйозне, то є багато на сьогоднішній день вже в Європі вивчено проблем і як з цими боротися. Це і наші полонини, це і наші ліси, це і населення наше, яке будується в прибережних смугах рік, де категорично заборожено, це і наші меліоративні канали, багато комплекс програм, які в кінцевому результаті приводять до негативного наслідку. Та сучасна техніка, яка зараз є в світі для лісозаготівель, ви розумієте, вже є крокуючі лісові машини. Тобто крокуюча лісова машина, яка одним оператором здійснює звалювання, обрізування гілок і сучків, розкрижування. Між іншим, ми також це питання опрацьовували. Ми особисто тут, в цьому кабінеті, сидів Бернд Раузер, це один із директорів компанії Komatsu Forest, який розробляв питання стосовно застосування в Україні сучасної техніки, тобто харвестерів, машин, які харвест урожай, які збирають лісовий урожай.
Ми робили два семінари показу цієї техніки в Карпатах, тут в Івано-Франківській області. І в Івано-Франківську є центр, який готовий не тільки продати, а й здійснювати обслуговування цієї сучасної техніки. Але, на жаль, цей напрям у нас співпав із кризою. Ну, коли у 2008 році плани і мрії були достатньо великі, потім коли криза, і, на жаль, цей центр в Івано-Франківську є оснащений, я не пам'ятаю, скільки мільйонів вкладено в оцей центр, є, в принципі, техніка для навчання, тобто є симулятори, де можна навчитися операторів цих машин. Ну, але, на жаль, я так автомобілем проїжджаючи, ну, вивіску бачу, але біля тої вивіски скромненько так пише «Мийка автомобілів». Але цей напрямок є, і така техніка, вона в наших сусідів використовується, і при грамотній постановці питання немає великих проблем, щоб ця техніка у нас працювала. У мене є цікава фотографія, де один із лісових промисловців, ну, люди, які зготовляють ліс, значить, сідав в кабіну, придивлявся, прицінювався. Тобто мова не йде за, я зрозумів, за ціну чи за освоєння цієї техніки. Мова йде за встановлення правил гри. Тобто, щоб людина, яка вкладе, ну, я думаю, в доларах 400-500 тисяч чи в євро 400-500 тисяч євро, але, в принципі, ну, ця техніка повинна працювати 21 годину, тобто зазвичай це працюють так. 7 годин, один оператор, 7 другий, 7 третій, година перерва, і тоді вона ефективна. При Балтиці ця техніка працює ще з 90-х років. Немає великої проблеми, я маю на увазі, технологічної, для того, щоб вона працювала в нас. Ну, але ще раз питання при належній інфраструктурі. Тому що якщо вона буде два дня робити, а три дня переїжджати, ефекту не буде. Тобто потрібно цю проблему вирішити комплексно. За останні 500 років площа українських лісів зменшилась майже утричі і становить сьогодні близько 10 мільйонів гектарів. Підставу для тривоги дає не лише найнижчий у Європі показник лісистості, а й виснаження наших лісів надмірними вирубуваннями та невмілим користуванням. Це призвело до порушення їх структури і, як наслідок, до виникнення катастрофічних повеней. Сьогодні вони супроводжуються величезними ерозійними процесами, зсувами ґрунтів, селевими потоками і, що найгірше, людськими жертвами. Дійсно, найлегше все списати на згубний вплив глобальних процесів – потепління, зміну сонячної активності, період високої водності та ще багато іншого. Проте справжня причина у нашому недбалому існуванні – невмінні і нерозумінні законів природи, серед якої ми існуємо. Не живемо, на жаль, існуємо.